46 робіт періоду 2015-2018 років представив художник. За його словами, це перша тематична виставка. Картин, де зображував жінок, Юрій Гуменний має в своєму наробку понад сотню. Пожалкував, що у зали галереї вони не помістились. Это мое отношение к женщинам, скорее всего, я могу так сказать. Мое отношение к миру этому женскому, мое отношение даже к самой женщине. Женщина есть женщина, никуда не денешься. Вот. И выставка также называется «Жінки, як квіти». И вот у мене тут і жінки, і у мене тут і квіти. Натюрмортів з квітами небагато, десь десяток. За словами художника, додав їх тому, що квіти – невід'ємна частина жіночого життя. А жінок зобразив різних, не віддавав перевагу віку. Тут і матуся, яку виснажили роки, і молоді сповнені життя жінки. Жінки, які виконують якесь дійство на холсті, тобто на роботі. Навіть є ось така робота, побачена в вікні. Жінка – це як цілується. Это то, что я когда-то увидел, и вот я решил такое нарисовать. Юрій Гуменний – учасник творчого об'єднання «Спокуса». Деякі представлені тут роботи вже виставлялись в рамках проєктів об'єднання. Я його вважаю одним із лучших в Ніколаєві, в Україні і в Європі. Дуже високого класу художник. Я не знаю, в прошлый раз говорили в этой галерее о гениальности, как воспитывать гениальность и так далее. Я бы не употреблял таких слов, но вот если о художнике, то на сегодняшний день вот как бы очень высокий уровень этого художника, очень высокий и очень глубокий вот диапазон. Вот. Як розповідали відвідувачі виставки, ця грань творчості Юрія Гуменного виявилась цікавою. Нам нравится. Мы первый раз пришли на выставку и вот решили как-то посетить культурный уголок нашего Николаева. С таким творчеством нет. Вот как бы да, захотелось посмотреть с этой стороны. Ці картини перші відвідувачі вже назвали справжньою піснею «Жіноцтво». Виставку відкрито. Тож подивитись, так це чи ні, можуть всі бажаючі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.